Сумські поліцейські повідомили про підозру двом чоловікам у викраденні людини та вимаганні. Зловмисники заштовхали потерпілого до автомобіля та намагались вивезти його в невідомому напрямку, вимагаючи при цьому гроші за його звільнення. Приїхали дві невідомих особи, чоловіки, зранку, десь 7-7.30. Сказали, що ваш чоловік щось там накоїв, нам треба його з собою забрати, ми будемо виясняти ситуацію, він буде, типа, відповідати перед законом, перед київським. Все. Я сказала, я поїду з вами, вони сказали, ви нам не потрібні. На місце події негайно виїхали працівники поліції та було введено в дію план перехоплення. Інформацію з орієнтуванням авто було передано всім нарядам поліції. І вже невдовзі працівники групи реагування патрульної поліції Сумського районного управління поліції помітили та зупинили вказаний транспортний засіб. До поліції надійшло повідомлення від мешканки Сумського району про те, що двоє невідомих заштовхали її чоловіка до автомобіля «Хонда» та повезли в невідомому напрямку. Було введено в дію план перехоплення. Інформацію з орієнтуванням авто було передано всім нарядам поліції. І вже невдовзі працівники групи реагування патрульної поліції Сумського районного управління поліції помітили та зупинили вказаний транспортний засіб. Як виявилось, приїхавши за адресою проживання чоловіка, зловмисники викликали його на вулицю. Коли потерпілий вийшов з двору, зловмисники заштовхали його на заднє сидіння автомобіля. Під час руху транспортного засобу вони, погрожуючи фізичною розправою, почали вимагати у потерпілого $2000 за його звільнення. Чоловік погодився віддати гроші, але для цього потрібно було повернутися додому. Відтак, проїжджаючи через один з блокпостів, їх зупинили та затримали поліцейські. На даний час слідчими Сумського районного управління поліції за процесуального керівництва окружної прокуратури міста Суми повідомлено про підозру двом чоловікам, які за попередньою змовою викрали та незаконно позбавили волі людину. Підозрювані затримані. Вирішується питання щодо обрання їм запобіжних заходів. Слідство триває.